За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил жоден український військовий не постраждав. На Луганському напрямку окупанти один раз порушили режим тиші. На Донецькій ділянці лінії розмежування бойовики 8 разів обстріляли позиції наших військових. Важке озброєння при цьому не використовувалося. Щодо обстановки на лінії бойового зіткнення сьогодні, 25 січня. За оперативною інформацією штабу операції об'єднаних сил, сьогодні вранці в районі населеного пункту Катеринівка, що на Луганському напрямку, російсько-окупаційні війська підступно обстріляли з ПТРК автомобіль українських захисників, внаслідок чого один військовослужбовець загинув, четверо отримали поранення. У відповідь наші військові застосували чергові вогневі засоби, завдавши противнику втрат. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким нашого загиблого героя, а також його бойовим побратимам. На цьому невеликому заводі в Могадішо пластикові відходи перетворюють на покрівельний матеріал. Відкрила підприємство одна сомалійська компанія, яка хоче позбавити столицю від гір сміття. Мы делаем кровельную плитку, которая пользуется спросом у местных жителей из-за хорошего качества. Эта плитка намного лучше импортной, которую делают из цемента. У Сомалі багато років не вщухають військові конфлікти. Перероблення відходів для уряду зараз не на першому місці. Розв'язання цієї проблеми беруть на себе підприємці. Завдяки стартапу в столиці стає менше сміття, а люди отримують роботу. Мы приносим мусор на себе. Нам платят примерно 20 центов за килограмм пластиковых отходов. Это хорошая работа. Благодаря ей мы выживаем. Робітники іноді проходять понад 10 кілометрів на день, щоб зібрати достатню кількість пластмасового сміття. Багато збирачів відходів – переселенці, яким довелося втекти в Могадішо через бойові дії. Така робота для них – єдиний спосіб забезпечити себе та родину. Кенійські вчені намагаються зберегти популяцію бджіл. У Найробі розпочала роботу ініціатива під назвою «Проект здорові бджоли». Її мета – забезпечити харчову безпеку в Африці. Дослідники розробляють нешкідливі для комах пестициди з рослинних матеріалів. Ці препарати також повинні забезпечити чисті колонії бджіл. Так же, как и у людей, у пчел есть плохие и хорошие бактерии. Мы ищем хорошие бактерии в их кишечнике и укрепляем их иммунитет, чтобы они имели защиту против пестицидов и болезней, против разных негативных факторов окружающей среды. Бджоли, жуки та метелики відіграють дуже важливу роль у світовому виробництві харчових продуктів. Вони запилювачі. Багато сільськогосподарських культур залежить від комах. Так ростуть какао, боби, з яких роблять шоколад, соняшники, сировина для виробництва олії і чай. Проте організація попереджає, 16% комах, від яких так залежать люди, перебувають під загрозою зникнення. Директор Міжнародного центру фізіології та екології комах, який розташований в Кенії, каже, що це ставить під загрозу безпеку харчового ланцюга. Пчелы и опылители очень важны для человечества и сельскохозяйственного производства, поскольку они бесплатная рабочая сила на полях. Около 75% растений опыляют пчелы и другие насекомые. Загрозу для запилювачів становлять відразу декілька факторів – втрата місць проживання, інтенсивний розвиток сільського господарства, використання пестицидів, хвороби та зміна клімату. К сожалению, пчел не защищают, особенно в Кении. Из-за этого опыление происходит спонтанно, то есть оно малоэффективно. Это, в свою очередь, приводит к снижению качества фруктов и зерновых. Объемы урожая также уменьшаются. За даними ООН, щорічно у світі за допомогою запилювачів виробляються продукцію на суму від 235 до 577 мільярдів доларів. Авіабудівна компанія «Боїнг» вперше протестувала прототип безпілотного летючого таксі. Випробування пройшли в американському штаті Вірджинія. Безпілотне аеротаксі виконало вертикальний зліт, ненадовго зависло в повітрі та успішно повернулося на землю. Під час випробування фахівці перевірили безпілотні функції апарату та роботу системи наземного управління. Летюче таксі обладнане електричним двигуном.
Заявлений запас ходу – 80 кілометрів, довжина безпілотного апарату – 9 метрів, ширина – 8,5. Під час наступного випробування прототип виконає не тільки вертикальний, але й горизонтальний політ. Наприкінці року «Боїнг» також протестує вантажну версію летючого автомобіля, який здатний перевозити понад 200 кілограмів. У безпілотного апарата «Боїнг» вже є такі конкуренти, як аеротаксі «Pop-Up Next», розроблене компаніями Audi і Airbus, а також безпілотні таксі «Волокоптер» і «Аеромобіль».